Новини в ефірі телеканалу АТР. 1449-й день анексії Криму. 12 на годинниках у Києві. Перша дня у Криму. Мене звати Єлизавета Цереградська. Вітаю. Фазіла Ібраїмова з дружиною затримали окупаційні силовики. Про це на сторінці у Фейсбук написав адвокат Мамет Мамбетов. Відомо, що у будинку подружжя зараз проводять обшук. Фазіл Ібраїмов нещодавно оголосив голодування через знесення мечеті і самозабудов кримських татар на галявині протесту на масиві Стрілецька у Сімферополі. АТР з'ясовує подробиці. Більше інформації у наступних випусках «Заман». 11 апеляцій. У Сімферополі підконтрольний Кремлю Верховний суд продовжує розгляд скарг кримських татар на штрафи за одиночні пікети. 3 апеляції сьогодні він вже відхилив. Окупаційні судді перетворили цей процес на конвеєр. На кожну справу виділяють максимум півгодини. Рішення суддів першої інстанції вони зазвичай залишають без змін. І лише в 3 випадках за останні 2 тижні зменшили розмір штрафу з 15 до 10 тисяч рублів. Загалом же окупаційні суди перших інстанцій постановили стягнути штрафи з більш як 8 десятків кримських татар. Тих, які 14 жовтня минулого року не побоялися вийти у різних куточках Криму на одиночні пікети проти свавілля силовиків. Російські закони вони не порушували. Така форма протесту не заборонена. Однак окупанти на папері об'єднали одиночні пікети в один несанкціонований мітинг і відправили кримчан під суд. Столько было доводов приведено судьям, которые просто судьи не брали вообще. Вот у меня было заседание, где мой доверитель не был зафиксирован сотрудниками полиции, что он стоял вообще на пикете. Он шел домой с плакатом, а в деле именно указывается сотрудниками полиции, что он стоял на пикете с плакатом там-то, мешал движению транспорта. И дальше в этом же деле другие сотрудники полиции указывают, что он шел домой с свернутым плакатом. То есть они друг другу уже противоречат. Дружину політв'язня Узеїра Абдулаєва окупанти знову тягнуть до суду. Сьогодні у справі Фери Абдулаєвої розглядатимуть апеляційну скаргу. Її до залізничного суду Сімферополя подав судовий пристав Березенко. Саме з ним у грудні минулого року нібито і виник конфлікт у кримської татарки. Тоді Фера Абдулаєва прийшла на суд у справі свого чоловіка, який є фігурантом сфабрикованої справи про так званий тероризм. Щоправда, на засідання жінку так і не пустили, а за непокору судовому приставу на неї склали адмінпротокол. Фері Абдулаєвій загрожував штраф, однак 6 лютого залізничний суд Сімферополя виправдав її, а справу закрив за відсутністю складу злочину. Така постанова не задовольнила сторону обвинувачення, і судовий пристав Березенко вирішив її оскаржувати. Чітко і завчасно спланована операція Кремля і масова зрада у лавах Збройних сил України. Такі причини російської анексії Криму назвав перший заступник секретаря РНБО України Михайло Коваль. На суді у справі про держзраду Януковича він заявив, що саме президента-втікача Росія і використовувала для зниження боєготовності української армії. Всім канонам воєнного мистецтва Збройні сили можуть виконувати завдання, якщо вони мають бойову готовність не менше 70%. Якщо ми подивимося, із 117 готових 56, ви, мудрі люди, порахуйте. Пішла масова зрада. З перших хвилин я чітко бачив дуже чітко організовану спеціальну операцію. Війну нелегальним перевізникам до адмінмежі з окупованим Кримом оголосили в представництві президента України в Автономній Республіці Крим. Там провели міжвідомчу нараду, на якій вирішували, як нелегалів замінити законними пасажирськими перевезеннями. Докладніше в нашому сюжеті. Нараду в представництві президента в Автономній Республіці Крим провели після нічного рейду на пункті пропуску Каланчак. Під час інспекції з'ясувалося, пасажироперевізників з повним пакетом необхідних документів майже немає. Але перш ніж прибрати нелегалів від адмінмежі, вважають у представництві, потрібно запропонувати людям законну альтернативу. Ми вже сьогодні можемо встановити всі нелегальні перевозки. Но ситуация в том, что люди, мы видели это, когда проводятся рейды, эффективные рейды,
и составляются протоколы на нарушителей, люди идут пешком по полю. Мы понимаем, вопрос этот социальный. До 21 лютого органи місцевого самоврядування мають надати представництву плани легальних перевезень до адмінмежі з урахуванням місць для зупинки транспорту, квиткових кас та відстійників біля пунктів пропуску Каланчак, Чаплинка та Чонгар. Крім того, за 1,5-2 місяці там мають з'явитися поліцейські дорожні патрулі, які, зокрема, полюватимуть на нелегалів. У нас будет набор в патрульную полицию, порядка 30 человек, которые сотрудники будут осуществлять работу на дорогах, которые расположены в этих районах, там где контрольно-пропускних пунктах. А поки що Укртрансбезпека у посиленому режимі контролюватиме пасажироперевізників, бо крім повних нелегалів є багато водіїв, в яких документи наявні, але не всі. В мене є інспектори, вони будуть відповідно до направлень виконувати завдання в рамках рейдових перевірок, перевіряти перевізників, які займаються перевезенням, в тому числі до території тимчасово окупованої, тобто до КПВВ Каланчак і до КПВВ Чонгар. Окремою проблемою, кажуть у представництві, є впорядкування руху таксі біля КПВВ, бо українське законодавство в цій сфері недосконале. Тут першим кроком визначили виділення місцевою владою спеціальних паркувальних місць для таксі. Євген Кучеров, Заман, АТР. Спрощена процедуру вступу для абітурієнтів з Криму. Тепер для того, аби стати студентами на материку, кримським випускникам не доведеться екстернатом складати іспити для отримання українського атестату. Не потрібно буде їм проходити і ЗНО. Міносвіти України створить освітні центри у 35 вищих навчальних закладах, в яких юні кримчани зможуть влітку пройти 3-місячні курси і отримати український документ про середню освіту. А для вступу до обраного вишу замість ЗНО кримські абітурієнти складатимуть 3 іспити. Для вступу до вищого навчального закладу їм необхідно буде скласти іспит з української мови, іспит з історії України і профільний іспит, який буде визначений університетом в залежності від спеціальності, на яку вони вступають. Ці освітні центри будуть розташовані на базі 35 закладів вищої освіти у таких містах: Дніпро, Запоріжжя, Київ, Львів, Миколаїв, Харків, Херсон, Одеса. Перелік цих вищих навчальних закладів у цих містах визначений в нас на сайті Міністерства освіти і науки. Не більше 30% мешканців Криму візьмуть участь в наступних незаконних виборах президента Російської Федерації. Таку оцінку напередодні в ефірі телеканалу АТР дав Арсен Жумаділов. Радник голови Меджлісу кримсько-татарського народу вкотре закликав співгромадян на окупованому півострові не йти на вибори і не працювати на виборчих дільницях. Жодного покарання за це російська репресивна машина спричинити не зможе. Натомість це стане своєрідною формою мовчазного протесту. Ніхто не закликає наших співвітчизників, наших співгромадян в Криму, щоб вони робили активні заклики до бойкоту виборів. Ті форми неучасті у виборах, до яких ми закликаємо, вони не можуть ставати правовими підставами для переслідування. А саме неучасть у виборчих комісіях, у дільницях, неучасть, власне, у виборах, не йти, не голосувати. Вони мають чітко своєю неучастю заявити про своє ставлення до того, що відбувається. Виїзний прийом поруч з адмінкордоном. Завтра прокуратура Автономної Республіки Крим прийматиме мешканців Криму у Чаплинці. На меті вкотре виявити факти порушень з боку окупаційної влади. Зокрема, випадки військових злочинів, злочинів проти людяності та інших порушень конституційних прав громадян України, які проживають на тимчасово окупованій території півострова. Прийом розпочнеться об 11-й за кримським часом, триватиме 3 години у будівлі Генічеської місцевої прокуратури за адресою місто Чаплинка, вулиця Грушевського, 30. У Сполучених Штатах знову розстріляли школу. Загинуло 17 людей, 1,5 десятка поранені. Переважна більшість жертв – діти, учні старших класів. Трагедія сталася в окрузі Бровард, штату Флорида. 19-річний випускник Ніколас Круз, озброєний напівавтоматичною гвинтівкою, прийшов до своєї колишньої альма-матер, включив пожежну сигналізацію, спричинив паніку, а потім відкрив хаотичну стрілянину по живих мішенях. Нападник встиг спустошити кілька магазинів, перш ніж його схопила поліція. Деякі очевидці записали момент стрілянини на свої телефони і виклали відео в інтернет. Oh my God!
to the state of Florida and to this nation. Для штату Флорида і для всієї країни це один із найжахливіших і найогидніших днів. Мені важко усвідомити той факт, що діти, озброєні лише рюкзаками та олівцями, пішли до школи, аби втратити свої життя. Якщо ми помічаємо людей з підозрілою чи неадекватною поведінкою, ми повинні негайно сповіщати відповідні органи. Перше, про що ви думаєте, Боже, я сподіваюся, це ніколи не трапиться з моєю родиною. Потім у вас закипає лють. Як це могло статися в цій країні, в цій державі, яка так зосереджена на тому, щоб всі наші діти були в безпеці? І зрештою, ви приходите до висновку, що це просто абсолютно чисте зло. Нові втрати Кремля у Сирії. 15 російських найманців приватної військової компанії підірвалися на складі боєприпасів. Про це пише авторитетне британське видання The Guardian. За його даними, інцидент стався у північно-східній провінції Дейр-ез-Зор. Раніше іноземні ЗМІ поширили інформацію про загибель у Сирії кількох сотень росіян, найманців з так званої армії Вагнера. Їхню колону нібито знищили авіаударом з сили міжнародної коаліції. Дані про втрати росіян різняться. Кремль відмовчується, а журналісти-розслідувачі називають від 2 до 6 сотень загиблих. Нові санкції проти Росії готує Міністерство фінансів США. Це напередодні підтвердив очільник відомства Стівен Мнучин. Під час слухання у фінансовому комітеті американського сенату міністр заявив, що його підлеглі активно працюють над розробкою антиросійських санкцій на підставі опублікованої раніше Вашингтоном кремлівської доповіді. Це так званий чорний список наближених до Путіна політиків та олігархів, яким і загрожують нові обмеження з боку США. У кремлівській доповіді зазначається 114 російських високопосадовців і 96 бізнесменів. У Росії може не вистачити грошей на Керченський міст. І все через чиновників-злодюжок. Таку заяву в інтерв'ю ресурсу «Обозріватель» зробила російський опозиційний політик Ольга Курносова. За її словами, левова частка коштів, виділених на будівництво століття, у Криму зникає у кишенях найближчого оточення Путіна. І як приклад навела епопею будівництва стадіона у Санкт-Петербурзі до світового чемпіонату з футболу. Якщо згадати, як будували стадіон у Петербурзі, як його початкова бюджетна вартість зросла у 5 або 6 разів, то думаю, що така ж доля спіткає і Керченський міст. Вони його будуть добудовувати, але ось скільки ще часу і чи добудують взагалі – це велике питання. І що станеться раніше – кінець Путіна чи добудова мосту – також ще одне питання. Траса Таврида, яку будують через весь Кримський півострів, руйнує його красу та незабутні ландшафти. І головне, може безповоротно знищити екологію краю. Про це на сполох б'ють місцеві екологи. Окрім того, що зникне багато гір, вирублять ліс, знищать унікальні пейзажі, захисники природи прогнозують ще гірші наслідки. Задля будівництва траси у Криму працює зо 300 гранітних кар'єрів, бо з материка возити щебінь невигідно. Нові кар'єри змінять грозу вітрів, порушать сейсмічну стійкість гірської частини півострова та змінять напрямок ґрунтових вод. А це може мати катастрофічні наслідки. Во-первых, нарушится нормальное расположение водных пластов, подземных водных пластов, я имею в виду. Во-вторых, будет усиливаться эрозия на местах разработки карьеров. В-третьих, естественно, это будет уничтожать естественное ландшафтная ценность будет уничтожена крымская. Китайські інвестори розберуть свої теплиці. Мешканці Ємельянівки, що у Нижньогірському районі Криму, добилися демонтажу теплиць неподалік своїх осель. Парники, в яких мали вирощувати полуницю, з'явились на околицях селища. До них навіть встигли під'єднати воду та електрику. Утім, люди злякались такого сусідства. По-перше, через конкуренцію. Та найбільше людей налякали ємності із небезпечними хімікатами, які мешканці помітили поруч. Ємельянівці провели схід громадян, вимагали від місцевої окупаційної влади пояснень. Після галасу китайські інвестори згорнули проект та пообіцяли вивезти своє обладнання. У Києві
Києві створили комікс про відому київську княжну Анну Ярославну. Це 14 картин розповідей про різні періоди життя київської княжни, доньки Ярослава Мудрого, яка стала королевою Франції. Саме цю київську княжну спробував привласнити торік Владимир Путін. Докладніше про виставку наші кореспонденти. 14 художників і 14 різних епізодів із життя княжни Анни Ярославни у форматі коміксу. Тут і дитинство у княжих палатах в Києві. Юність. Анна була однією з 11 дітей Ярослава Мудрого. Тут одруження з французьким королем Генріхом. Період, коли після смерті чоловіка київська княжна допомагала правити Францією своєму сину Філіпу І. Художники, що створювали проєкт, кажуть, хотіли нагадати українцям про глибокі давні зв'язки України та Європи. Зараз дуже мало говорять серед мас-медіа про те, що про наших українських давніх князів. В період інформаційної війни і треба більш агресивно цю тему розвивати. Це по-перше. По-друге, дітей потрібно розвивати в цьому ключі. Ці картини, вони як комікс ідуть для дітей. Тобто їх потрібно з дитинства виховувати, розуміти історію. А зараз вони не люблять читати. Тому цей момент, коли картинками їм такі історичні факти деякі надають, це дуже класна тема. У травні 2017-го привласнити Анну Ярославну спробував російський президент Володимир Путін. Тоді він осоромився на зустрічі з президентом Франції Еммануелем Макроном, коли назвав французьку королеву Анну Ярославну «рускою». На таку заяву одразу відреагували в адміністрації українського президента, нагадавши, що Москви на той час навіть не існувало. Прокоментував заяву Путіна і президент Франції Еммануель Макрон. Під час спільної прес-конференції з президентом України Петром Порошенком у Франції 26 червня 2017-го він заявив, що Анна Київська об'єднує Україну і Францію. Ви знаєте, що в нас дуже давні історичні стосунки між нашими країнами. І я хотів нагадати, що президент України поїде відвідати місце, де похована Анна Київська, яка була королевою Франків. І це дуже важливо у контексті нашої тисячолітньої спільної історії. Виставку про київську княжну показувати у Софії Київській будуть аж до квітня. Людмила Горпинич, Даніїл Карп, Заман АТР. Наразі це все. Ще більше новин дивіться менш ніж за годину. Заман російською мовою не пропустіть.